Єгипет планує змінити видачу в'їзних віз. Тепер, щоб їх отримати, туристам доведеться звертатися в посольство цієї країни. Раніше ж дозвіл на в'їзд видавали після прибуття до Єгипту. Нововведення торкнеться громадян, які прибувають з країн Європи, США, Перської затоки, Латинської Америки, Азії та Австралії. Точну дату вступу змін в дію не повідомляють. Не виключно, що вони почнуть діяти вже з наступного тижня.